Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу показати обрізку цього куща винограду. Це технічний кущ винограду, він нащеплений на сильнорослій підщепі синього винограду аборигенного сорту. Також я хочу розказати про нюанси, які обов'язково враховувати ще навіть перед обрізкою куща. Поїхали! Ми спочатку думаємо, чи це технічний кущ винограду, чи столовий. Яка тут сила росту, яка тут структура грони, і якщо він на чомусь нащеплений, то на чому він нащеплений. Одним з найважливіших факторів, який ми враховуємо при обрізці, це також, безумовно, здатність винограду формувати завязі. Розберемо три варіанти. Американські сорти, тобто ізобельні сорти, або сорти, які мають американські гени, переважну більшість, вони можуть формувати зав'язь гроно і звідси, і звідси, і звідси, і навіть з сплячих бруньок тут з кори, навіть з кореня може вийти пагін на ізобелі, який несе в собі грону. Європейські сорти переважно дають урожай вже з першої бруньки. Інколи навіть звідси дають, але переважно вже з першої бруньки тут, з другої, третьої, четвертої гарно йдуть. Гарно дають урожай, тому європейські сорти також дуже часто на кордоні обрізають на ріжки, так звані. Є також і третій випадок, сорти, в яких переважають азіатські гени. Вони переважно починають давати хороший урожай або взагалі зав'язувати якісь грона з третьої, четвертої, п'ятої бруньки, залежно також від сорту. Тому це обов'язково потрібно врахувати. Я з досвіду знаю, що цей сорт винограду сам по собі, це біловинний сорт винограду. Є підозра на те, що це сорт фетяска. У мене на моїх ґрунтах він має трошки вищу за середню силу росту. І також, що дуже важливо, тут структура грони середньої такої щільності, не як піно, тобто трошки має вищу щільність. Плюс тут є підщепа сильноросла. По цьому всьому ми визначаємо, як потрібно обрізати кущ. Чи обрізати, наприклад, на сучки, наприклад, таким чином, залишати тільки сучки по дві бруньки, чи залишати довгу плодову лозу, приблизно отаким чином, класти плодову лозу сюди, чи робити якесь змішане формування, чи, можливо, навіть постійно виганяти нові пагони з голови рукава, тому що дехто так робить, постійно обрізає все старе, виганяє з голови куща нові пагони. Ми також маємо враховувати, чи кущ здатний виганяти з голови нові пагони. Цей кущ дуже добре виганяє нові пагони. Я їх навіть кладу на землю, щоб на всякий випадок вони не мерзли взимку. Тут є пагін, який я цього року використаю як заміщення рукава, тобто я завжди так роблю. Я завжди заміщаю старі рукави, в мене тут живуть 3 роки максимум, більше я не залишаю. Плюс до цього всього нам треба подумати, яке навантаження ми будемо давати на кущ, скільки приблизно кілограмів. Минулого сезону мені тут вдалося виростити на цих двох площинах 20 кг урожаю. Дуже високоякісний урожай, набір цукру був шалений. Я не знаю, скільки в бріксах, але виноград був надзвичайно солодкий, сусло вийшло дуже солодке. Ми врахували вже силу росту, як ростуть пагони, далі ми обов'язково враховуємо структуру грону. Чи гроно є дуже щільне, чи не є дуже щільне. На цьому сорті винограду в мене є кореновласний кущ. На своїх коренях він має таку, щільне гроно, але не занадто щільне гроно. На цій підщепі грона тут виходять надзвичайно щільні. Навіть минулого сезону було так, що не було ні дощу, нічого, просто настільки було щільне гроно, що деякі ягоди просто один одну витіснили, роздушили, почалося сіра гниль, я мусив це все чистити. Знаючи про це, ми не будемо цей кущ обрізати на ріжки. Чому? Тому що такий вид обрізки, такий кордон, тобто на ріжки, бачите, тут є один ріжок, другий ріжок, і постійно ми їх заміщаємо. Такий тип обрізки на ріжок технічного винограду є дуже добрий, він дає підвищений урожай і збільшує щільність грона. Але враховуючи всі вище згадані деталі, ми доходимо до висновку, що цей кущ так обрізати не потрібно. Тому що на цих коренях він і так має сильно підвищену щільність грона. При такій обрізці ми можемо втратити навіть до половини урожаю, тому що половина ягід сама себе просто розчавить. Бачите, ми вже підійшли до куща 5 хвилин тому, а досі говоримо, досі думаємо, як його правильно обрізати. Ще нічого не різали. Я, врахувавши всі ці моменти, дійшов до висновку, що тут, на цьому
сорту, якщо він щеплений саме на цій підщепі, нам потрібна довга обрізка. Щоб, ще раз повторю, не була занадто велика щільність грон. От, врахувавши ці всі деталі, тепер ми можемо переходити до обрізки. Я кущ обрізаю на 2 плодові лози. Це така вільна обрізка. Я тут дуже таких якихось правил не дотримуюсь особливо. Просто залишаю 2 лози. Для того, щоб можна було потім вибрати кращий пагін, чи можливо щось підмерзне, всяке буває. От. І для того, щоб була більша пропускна здатність, щоб отримати кращий урожай. Ми вибрали наші 2 плодові лози тут, цю і цю. Тепер будемо вкладати їх. Забираємо обов'язково стару частину, залишаємо сучок. От, це все тепер забираємо звідси. Ми очистили тут зону, можемо вкласти ці 2 лози. Ви можете їх підв'язувати, можете їх переплести, просто одна вколо одної. От. Таким чином, потім чимось там зафіксувати. От. Цей метр зони плодоношення ми закрили, але це ще не все, тому що як я вже казав, я постійно заміщаю рукави і пагоном, от, бачите, цей пагін виріс в нас з голови куща, він йде з землі. Я його буду тренувати на рукав на наступний рік, і я використовую також тут його. Можна його на цей бік покласти, от, бачите, можна його покласти на нижній дріт, можна на наступний, щоб тут не було загусто, і тут мати зону плодоношення, і тут. Це технічний виноград, таке можна робити. І таким чином я тут буду мати підсилену ланку плодоношення плюс заміщення рукава. От таким чином ми вклали, бачите, вклали. Тут рукав у нас є старий, закінчення сучка я не залишаю. Натомість я кладу молоду потужну лозу, яку я вигнав з голови куща. І вона в наступному році стане нашим рукавом. А цей рукав буде виділятися повністю. Багато хто говорить, що неможливо вирощувати виноград без сучка заміщення таким чином. І вони праві, але тільки в одному випадку, якщо ми маємо штамб, от, типу, тобто, якщо є високоштамбові формування, там потрібен обов'язково сучок заміщення. Якщо ми постійно обрізаємо низько і виноград має здатність формувати пагони з голови куща, не всі сорти мають, не всі форми мають, але якщо мають, можна спокійно вирощувати виноград без сучка заміщення. Таким чином, як я вам щойно показав. Далі, забіжу також трошки вже наперед, коли ми будемо нормувати наш виноград пагонами, треба враховувати стійкість винограду до хвороб, тобто саме цього сорту, і те, чи ви будете залишати пасинки. Якщо ви не залишаєте пасинки і цей сорт, як цей сорт і є надзвичайно стійкий до хвороб, він потребує 1, максимум 2 профілактичні обробки, тут можна залишати пагони через 10 см. Виноград це потягне, тому що тут грона максимум до 300 грам, 250 середня, маленька 150 грам, 250 до 350 грам одне гроно, тобто 2 грона. Це буде 600 грам максимум, тобто тут можна залишати і дуже близько пагін біля пагону. Я вже таке робив, урожай бачите на екрані. Тобто виноградарство – це справа дуже творча, треба не робити все по книжці, не робити так, як вам говорять, треба просто знайти підхід до кожного сорту. От я попрацював з цим сортом вже багато років з ним працюю, і на своїх коренях, і на щепленій культурі. Я вже знаю, як з ним працювати. Таким самим чином обрізаємо всі решта рукави. За той час, як я буду обрізати, я вам розкажу також декілька деталей обрізки. Обрізаю я технічний виноград переважно в лютому, це початок лютого, кінець лютого, можливо навіть початок березня, залежно від погодних умов. От. Тут у нас є хороша лоза плодоношення, ми її залишаємо. Можемо залишити, ні, це погана. Ну тут у нас ще і так піде щось інше. Заберемо тут, можливо, збережемо ще цей рукав. Обрізаю я неукорений виноград в кінці зими, не осінню. Осінню можу привести трошки таку косметичну обрізку, щоб нічого не стирчало і так далі. Далі, секатор обов'язково обробляємо. Найкраще це розчин 70% спирт, 40% може бути, 90% може бути, але найкраще це 70%. Таким самим чином продовжуємо обрізку цього
винограду. Цей пагін забираємо, там потім знизу обріжеться краще. От. Обрізаємо на декілька бруньок, скільки нам там потрібно, ще точно не знаю, потім можна буде забагато. Отак. От. І накручуємо. Тут у нас ще молодий рукав є, тобто 2 плодові лози, можливо зараз ще знайдемо 3. 2 повністю тут вистачить. Так. Таким чином обрізаємо весь кущ. От, молодий пагінець. Він поки що під снігом, я не буду його діставати, але потім дістанеться, покладеться тут. Тут у мене 2 потужні лози, от, одна, друга. Все очищаємо. Буду використовувати їх тут, щоб закрити цю зону тут плодоношення. Також я кожного року згадаю ще й тепер. Цей кущ в мене сформований так, щоб при потребі, якщо буде мороз, екстремальний мороз, там якийсь арктичний циклон зайде, і буде небезпека, що навіть цей кущ вимерзне, він в мене сформований так, щоб я міг його на всякий випадок покласти на землю і накрити чимось, чи шифером, чи снігом, залежно. Плюс, як я вже казав, я кидаю ці молоді пагони на землю. Тут закрили, тут закриємо і закриваємо зараз тут. Таким чином. Тут в мене знайдеться ще одна лоза, там знайдеться ще закрити. Тобто тут багато всього лежить ще на землі, рукавів різних. От, тут, там ще є молодий. Таким чином тут витягнеться все з-під снігу, все накрутиться. Тут я планую підсилити тут це все, зону плодоношення, буде урожайність, пропускна здатність куща і так далі. Всі переваги. Мені дуже подобається обрізати технічні, неукривні кущі, тому що з будь-якої точки можна собі лозу взяти, особливо якщо з голови відбувається взагалі прекрасно. Як хочеш собі кладеш, сюди, туди, з цього боку можна щось навіть взяти лоза, якщо мені тут чогось забракне. Просто прекрасно. От, я сподіваюся, що добре видно. Таким чином ми заповнюємо цю зону плодоношення, цю площину двохплощинної шпалери зі звисаючим приростом. Таким чином. От. Обрізку другої площини показувати не буду, щоб не забрати ваш час. Все повністю аналогічне. Запам'ятайте собі тільки одне, що ми тут довше говорили, ніж ми цей кущ обрізали. Спочатку треба враховувати багато факторів. Якщо вас цікавить, чим я обрізав, це інструмент від фірми Fiskars. В описі ви можете знайти багато цікавого. Якщо вам подобається підхід, дайте нам знати про це в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.